Мої вітання. В ефірі програма «Тема дня» Хмельницької. У студії працює ведучий Віталій Постемський та перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. В Хмельницькій області триває сезон полювання на хутрових та парнокопитних звірів. Саме про це сьогодні спілкуватимемося із гостем нашої студії, головним мисливствознавцем Хмельницького обласного управління мисливського та лісового господарства Віталієм Красовим. Вітаю вас, пане. Доброго дня. Отже, які особливості цьогорічного сезону полювання? Можливо, є якісь важливі нововведення у правилах полювання? Ну, що я хочу сказати по цьому питанню? Основні правила, як були, так вони і залишаються для всіх мисливців, для всіх користувачів мисливських угідь. Вони регулюються законом України про мисливське господарство та полювання, відповідними наказами на відкриття сезону полювання. От. І вони кожен рік майже одні ті ж, особливих таких відмінностей немає. Але в зв'язку з такою складною аномально теплою погодою цієї осені, от, ми зверталися до користувачів мисливських угідь, щоб максимально обмежили полювання в лісових масивах, тому що був масовий збір грибів в цей період, якраз от перші дві неділі відкриття полювання. От. Ну і колегіальним рішенням директорів державних підприємств лісового мисливського господарства ми два тижні в лісових угіддях державних підприємств взагалі не проводили полювання в зв'язку з небезпекою, неможливості повної мірі виконати правила техніки безпеки при проведенні полювання. Аби не наражати населення на небезпеку. Яка ж в області тенденція щодо незаконного полювання? Ну, скажімо так, що у нас... Це дуже складне питання, от, і воно складне в багатьох випадках. Якщо брати статистику, то в минулому році, скажімо, у нас було виявлено 154 випадки порушень правил полювання, з яких 85 випадків було виявлено працівниками державної лісової охорони, і 67 випадків було виявлено користувачами угідь УТМР. От. На порушників правил полювання було накладено більше 26 тисяч гривень штрафів. Стягнуто більше 23 тисяч гривень. От. Цього ж року, вже за, скажімо, вже за 11 місяців цього року, в області виявлено 110 випадків порушень правил полювання. От. І накладено штрафів на суму... десь порядка 20 тисяч гривень. Чому складність в самої боротьби з браконьєрством? Зараз вона полягає в тому, що більшість браконьєрів стає переважно ночними браконьєрами. Використовується сучасна техніка. Це тепловізори, це прилади нічного бачення, це сучасна зброя, на які так само... застосовують, в які є прилади нічного бачення, приціли нічного бачення, приціли з використанням так само тепловізорів, от, є глушники на цю відповідну зброю, і виявити такі випадки браконьєрства дуже важко, особливо це стосується ночних полювань. От. А також вже на сьогоднішній день браконьєри оснащуються квадрокоптерами, от, і фактично вони бачать, що знаходяться на великій території, і при під'їзді навіть тих самих груп оперативних, які могли б здійснювати контроль за браконьєрством, от, вони бачать їх наперед і мають можливість уникнути... Оцей самий технічний прогрес якраз йде вам не на користь. На більшість йде на шкоду. От. На шкоду всіх користувачів мисливських угідь, тому що ці люди, які займаються фактично цим нічним браконьєрством, вони, скажімо так, крадуть цих тварин у цих підприємств, цих господарств, які займаються веденням, які втрачають великі кошти на охорону мисливських угідь, на проведення біотехнічних заходів. І кінечним результатом є проведення полювання. І за період немає в браконьєрів на сьогоднішній день, на превеликий жаль, навіть сроків полювання. Воно не прекращається круглий рік, починаючи з зими і закінчуючи зимою. Є певні періоди, взагалі тиші мисливських угідь, це десь період травня, місяця, червня, коли народжується більшість мисливських тварин. Браконьєрські постріли лунають практично круглий рік. І оснащеність браконьєрів, на жаль, на сьогоднішній день на голову вище, ніж оснащеність працівників, які здійснюють охорону мисливських угідь. Хоча хочу зауважити, що за останні роки на, скажімо, на підприємствах лісового господарства у нас їх є
10 підприємств, які, ну, 9 із них займаються веденням мисливського господарства. От, створені вже спеціалізовані рейдові бригади, вони були і раніше, але зараз вже укомплектовані вони є. Також були закуплені і прилади нічного бачення, от, і вони велику допомогу, скажімо так, і скажімо, пошуку порушників як лісового, ну, порушень лісового господарства, так і мисливського. Тобто вже і ваша структура озброюється ось такими приладами, аби протистояти тим браконьєрам? Ми мусимо йти в ногу, хоча б не в ногу, ну, хоча б потихеньку якось наближатися до ну, методів браконьєра, тому що іншими методами фактично... Це одна причина от, браконьєрства. Інша причина, скажімо, на сьогоднішній день досить м'яке покарання, скажімо так, за самі порушення правил полювання. Хоча в минулому році були прийняті відповідні такси, які були збільшені більш ніж 4 рази. От, скажімо, на сьогоднішній день я хочу от, ну, сказати для відома людей, які думають, чи порушувати, чи не порушувати, тому що ті, що вже стали на цей шлях, їм, скажімо, штрафами і покаранням їх не налякаєш. Але на сьогоднішній день незаконне добування кабана – це порядка 40 тисяч, ну, не порядка, а збитки за незаконне добування кабана – 40 тисяч гривень, за незаконне добування косулі європейської – 32 тисячі, зайця русака – 8 тисяч. Більшості, скажімо, птахів, ну, фазан, куріпка, сіра по 2 тисячі, лебідь 4 тисячі гривень, качки, інші качки, допустимо, крижні, там, вони 1000 гривень. Але ці збитки, ну, по-перше, фактично порушень правил полювання, якщо взяти, от, є відповідальність за порушення правил полювання, є дві. Є одна адміністративна відповідальність і є кримінальна відповідальність. От якраз на рахунок кримінальної хочеться почути більш детальну інформацію. Давайте я спочатку до адміністративної трошки скажу. Вона регулюється на сьогоднішній день, визначена Кодексом про адміністративні правопорушення і статтєю 85, частина перша і друга. От. Перша частина – це... Ну, порушення правил полювання, які визначені відповідно заборони до полювання, визначені статтею 20 Закону України про мисливське господарство та полювання. От, і порушення цих певних правил от, і тягне з собою адміністративну відповідальність. На сьогоднішній день за порушення правил полювання відповідальність несуть мисливці в розмірі від 102 до 1020 гривень. Це просто, якщо людина порушила, ну, здійснила порушення, якесь порушення правил полювання. Якщо ж це порушення стало, в результатом якого стали наслідки там незаконного добування, або це повторне порушення на протязі року, ця сума подвоєна вдвічі. От, є ймовірність, верніше, це вже протокол буде направлений на розгляд в судові органи, і судовим органом приймається рішення, або може бути конфісковано мисливське, ну, незаконне знаряддя добування мисливських тварин. От, або позбавлення, ну, відповідний штраф, або позбавлення прав полювання на термін до 3 років. От. Ну, і крім того, після того вже подається позови відповідно на ту дичину, яка була незаконно добута, тобто збитки подаються на особу, яка винна в скоєнні даного порушення. Що стосується кримінальної відповідальності, то, на превеликий жаль, ця стаття взагалі у нас на сьогоднішній день не працює на території України. Значить, стаття 248 Кримінального кодексу це передбачає відповідальність за порушення правил полювання. Значить, за що ж саме? Значить, це наступає відповідальність. Це за істотню, ну, якщо мисливець чи група мисливців скоїла істотну шкоду при проведенні полювання. Або полювання на території природозаповідного фонду або на тварин, занесених до Червоної книги. Ну, якщо зрозуміло полювання на території природозаповідного фонду, тут все зрозуміло. Якщо людина полює там, де полювати заборонено, це заказник, заповідник, да. Там, якщо його, ну, зупинили, скажімо так, перевірили, що він там перебуває з мисливською зброєю, от, він відповідно проводить полювання, він має нести відповідне покарання. От. Що стосується істотної шкоди, то цією вже статтєю визначається, що істотна шкода – це 250 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, ну, шкода, яка перевищує 250 неоподаткованих мінімумів.
При розрахунку істотної шкоди визначається не 17 гривень, як мінімальний, ну, це мінімум, а йде розрахунок від мінімальної заробітної, мінімального прожиткового мінімуму. А це на сьогоднішній день 881 гривня. Помножити на 250, то есть мисливець має нанести збитків на суму більше 220 тисяч гривень. Але це дуже важко довести. Довести взагалі важко добування будь-якої тварини, тому що на сьогоднішній день є, ну, адвокатська практика, є суди, ну, скажімо, і лояльність, скажімо, тих самих судів. Я можу багато розказувати про ці, про випадки, от, які були. От, судів фактично треба в чуть ли не відео предоставити, коли мисливець стріляє по тому кабану, коли він падає, і потім ще свідчить, що він упав не від сердечного, ну, приступу, а іменно від пострілу мисливця, і довести в суді дуже важко, що іменно той мисливець скоїв це порушення. Якщо ж людина хоче стати мисливцем в законі, тобто на законних усіх, от, які тільки можна підстави на полювати, що людині для цього потрібно? Ну, опять же ж, це визначається законом України про мисливське господарство і полювання. Стаття 14, значить, передбачає, що документами на право полювання є посвідчення мисливця, державне посвідчення мисливця і щорічна контрольна картка обліку, ну, вона вже не щорічна, просто контрольна картка обліку добутої дичини і порушень правил полювання на певний мисливський період. Вона на сьогоднішній день видається з 1 квітня і фактично до кінця березня вона дійсна. Тобто вона рік, але не календарний, а період з 1 квітня по 30 березня, термін дії контрольної картки. Далі мисливець обов'язково має при собі мати дозвіл на відстріл мисливських тварин. Це може бути ліцензія, це може бути відстрілочна карточка, це може бути дозвіл на діагностичний, селекційний, це вже більш, скажімо так, для господарства, ну, дозвола, які можуть бути для здійснення полювання. А фактично, в переважній більшості мисливців це має бути або ліцензія, або відстрілочна карточка. Ну, і обов'язково має бути дозвіл на користування вогнепальною мисливською зброєю. Належним чином продовжений, тобто термін продовження дозволу є 3 роки. Мисливець кожен раз через кожних 3 роки повинен поновлювати цей дозвіл, і щоб мисливська зброя була зареєстрована, і ці дозвола не прострочені. Оці документи на сьогоднішній день, але ще один документ, ну, теж він обов'язковий для який має мати мисливець, якщо він власник мисливської собаки, в ньому повинен бути паспорт на мисливську собаку. От. І мисливець обов'язково, це хоча б законом не вимагається на сьогоднішній день, але мисливець обов'язково должен зробити щеплення своєї собаки проти сказу. Це, перш за все, безпека його, його сім'ї і, ну, навколо, оточення навколишнього, скажімо, навколишніх людей, які, ну, скажімо, знаходяться в близості, так? Да, поблизості. І собака не може причинити потім якусь шкоду на оточуючим людям. До речі, на рахунок сказу. З 21 по 28 вересня в області проводилася вакцинація диких тварин від сказу. Яким чином, ми зараз дізнаємося, приглянувши фрагмент із програми «Тема», у якій моя колега Олена Каменяш вже спілкувалася із гостями студії про вакцинацію диких тварин. Давайте подивимося. Що таке перорально вакцинація, хотів би сказати? Це один із шляхів для покращення епізодичної ситуації щодо сказу тварин, особливо в дикій фауні. Суть методу полягає, так як ви і сказали, вакцина в капсулі, яка запаковується у приманку і таким чином задається для дикої тварини. Тварина, з'ївши дану приманку, набуває стійкого імунітету. Отже, я зауважу, для нашої області це відносно новий спосіб вакцинування диких тварин від сказу. Приманки зі спеціальними капсулами розкидають над зеленими зонами із літаків. Метод так званої пероральної вакцинації, до речі, дуже давно використовується в Європі. Відомо, що через місяць після вакцинації, коли виробиться імунітет в лисиць, проводиться відстріл тих самих лисиць, адже в них висока популяція і вони у більшості є найбільшими переносчиками сказу. Хто займається організацією ось цього відстрілу? Ну, на сьогоднішній день організація проведення відстрілу, взагалі організація здійснення полювання здійснюють у нас користувачі мисливських угідь. В нашій області їх є 34. От, це 21
товариство мисливців і рибалок. От, є 4 громадських організації, от, і 9 державних підприємств, які займаються веденням мисливського господарства. Оце є 34 користувача мисливських гід, які на сьогодні, на яких покладена функція сьогодні забезпечення дослідження, яким чином пройшла та вакцинація. Чи ефективно цей метод, не то, що ефективний, чи поїдали лисиці цю вакцину, чи вони набули того імунітету. Провести фактично єдиний шлях, чого та вакцинація проводилась. Я от, користуючись нагодою, хочу звернутися на сьогоднішній день до всіх жителів області, до всіх мисливців області. Вже було сказано, що лисиця є найбільшим переносчиком на сьогоднішній день сказу. По вигляду лисиці, по її стану, поведінки, не завжди можна сказати, чи та лисиця є заражена, чи вона в неї є, перебуває на той даний час, коли її добули, чи коли її побачили, є в неї вірус сказу чи немає, в більшості випадків. Тому що є певний період в лисиці, при якому вакцина не розвивається. Скажімо, вона притуплена, вірні вакцини, я вибачаюся, а сам вірус сказу не розвивається, а він притуплений. І тільки десь через 2-3 місяці ці ознаки бешенства виникають вже в лисиці. Можна побачити, вона втрачає страх до людини, вона нападає на свійських тварин, в неї є слинне видалення і такі інші ознаки, при яких можна сказати, що лисиця може бути скаженою. І тому я просто звертаюся на сьогоднішній день до всіх мешканців області. Є проводиться полювання. Лисиця колись була бажаним трофеєм, зараз вона менш така цінна, але хутро все одно на сьогоднішній день ціниться. Я хочу просто застережити, щоб як можна було менше контакту людей, оточуючих людей, з самими лисицями, тому що ніхто не може гарантувати стан тої лисиці, яку принесли на сьогоднішній день додому. Ви кажете, що раніше вона найбільш бажаною була, зараз уже ні. Чому зараз так стрімко йде популяція лисиці? З чим це пов'язано? Це пов'язано, перш за все, з тим, що, скажімо, ще якщо згадати при Радянському Союзі, то шкурка лисиці стоїла порядка 100-150 рублів на той час, радянських рублів. От карбованців, це була більша зарплата, вартість того шкурки лисиці була більша, ніж багатьох була пенсія чи та ж сама зарплата в сільській місцевості, навіть і в міській зоні. І тому мисливці навіть в більшості шукали не того зайця, і те саме, з найбільш бажаним трофеєм на той час була лисиця. З часом, на хутро ціни почали падати, хутро лисиці стало користуватися меншим попитом, з'явилися ферми по вирощуванню інших видів хутрових звірів, які більш ціняться, це ж та сама норка, це саме фредки і пісці, скажімо, хутро, яке більш ціниться. І вартість хутра лисиці стала менше, лисиця стала менш бажаним трофеєм, почала стрімко рости її чисельність, з'явився, вже більше випадків з'явилось сказу. І тому навіть мисливці, багато мисливців привістрили лисиці, навіть, скажімо, не підходять до неї, просто впевнюються, що вона відстрілена, що вона мертва. Це вже боязнь йде? Фактично, так. Фактично є така боязнь, що може передатися ця хвороба. Вона фактично, якщо вовремя не прийняти медичні міри, якісь заходи, то це фактично хвороба для людини невиліковна. Людина після ураження, якщо проходить певний період, вже назад, скажімо так, не може вилікуватися. От під час відстрілу лисиці вже в застрелених відбирається матеріал для дослідження. Це роблять самі мисливці чи є відповідні структури, які цим займаються? У нас була перед початком сезону проведена нарада зі всіма користувачами мисливських угідь. Були представники Держпродспоживслужби, Головного управління Держпродспоживслужби Хмельницької області, на якій ми обговорили питання, яким же саме чином проводити вакцинацію. Відповідно, такі в кожному районі Держпродспоживслужба, це було обласне, скажімо так, проведене. Деякі нюанси були потім узгоджені між відомствами, і вже на місцевих рівнях були прийняті відповідні рішення, яким чином повинні здаватися матеріали. Фактично, на сьогоднішній день ми
Якщо брати взагалі область в цілому, то ми просимо мисливців, рядових мисливців, які йдуть на полювання при добуванні лисиці, щоб повідомляли, ну, переважна більшість угідь у нас надана в користування УТМР. Є голови первинних мисливських колективів, є відповідна єгерська охорона, є голова товариства, от, щоб зв'язувалися з цими представниками, казали про факт добування той чи сам, ну, в тому чи сам іншому місці тої лисиці, і вже далі контактували, ну, ці служба єгерська охорона контактувала з представниками Держпродспоживслужби, і представник мав можливість під'їхати, десь домовитись, в якомусь місці зустрітися, щоб віддати, ну, відібрати відповідні зразки. На зразок береться, повинна братися от, для проведення дослідження, це нижня щелепа лисиці і свіжа кров, ну, свіжа добутого лиса. От. В зв'язку з тим, що це досить, ну, скажімо, небезпечна і складна процедура, і ми домовленість є, що фактично цим повинні займатися працівники Держпродспоживслужби. Але на даний момент ведеться цей відстріл, і, напевно, ще даних досліджень, чи є дійсно ефективною ця вакцинація, немає. Певна річ, немає. Якщо взяти, ну, вакцинацію провели, після цього було проведено засідання на надзвичайної державної протиепізотичної комісії, от, на якій було прийнято рішення, є відповідні розрахунки. Якщо казати по вакцині, то вакцина розкидалася в розрахунку 20 приманок на 1 квадратний кілометр угідь. От. Що стосується лисиці, то брався певний процент добування від тої кількості, яка є на території певної місцевості. І відповідно до цього рішення, ну, на території області по вакцинації необхідно здати 619 голів лисиці. На даний час, ну, пройшло 2 тижні полювання, фактично, от, здано всього-навсього 212 голів лисиці для, ну, проведення, скажімо, дослідження по вакцинації. Тобто ще якісь висновки давати ще рано? Ще зарано. Ще немає. Ці ж матеріали, вони збираються районними управліннями, доставляються в обласну. Далі вони, я так розумію, вони мають направлятися в спеціальну лабораторію, хто повинен це робити, дослідження, чи поїдала лисиця. Тому що в кожній приманці є препарат, який відкладається в кіскових, від, ну, в кістках тварини, фактично, і в той самій челюсті, в тих самих зубах. Вже в процесі досліджень дослідники будуть бачити, да, чи споживала тварина, чи не споживала. Це проведеться в повному обсязі, цей відстріл, от, подадуться матеріали, і вже після цього можна буде казати, який процент лисиць споживав від тої кількості, і чи подіяла та, ну, фактично, це проведення цього щеплення, чи ні. Хочу більше сказати того, що фактично, якщо взяти проведення вакцинації, то це воно неодноразовий, скажімо так, захід. Ця вакцинація повинна проводитися мінімум тричі напротязі, там, я не знаю, року, по-моєму, чи 2 років. Тобто пройде перший етап, ми проводять аналізи, після того зроблять ще один, а вся Європа проводить фактично, ну, забезпечують собі, скажімо, боротьбу зі сказом тільки от фактично пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин. Ну, будемо надіятися, що все ж таки ця вакцинація буде дієвою, і наступні вакцинації вже призведуть до того, що ми, може, можливо, і взагалі позбавимося сказу, так? Будемо сподіватися. Пане Віталію, дякую за те, що завітали до нашої студії. Дякую за бесіду. Шановні телеглядачі, сьогодні ми спілкувалися на тему полювання на хутрових та парнокопитних звірів. Прощаюся з вами, залишайтеся разом з нами, бережіться і будьте здорові.